виставка, на якій представлено роботи двох художників. Це харківський художник Нікіта Тітов, його серія плакатів «Шлях свободи». У нас представлено 23 плакатні роботи його. І три живописні роботи чернігівського художника Володимира Матвійцева. Всі роботи, вони присвячені не тільки подіям Майдану, подіям Революції Гідності, але і подіям, власне, війни, які плавно перетікали, є логічним якби продовженням боротьби України за права і свободи своїх громадян, за незалежність і територіальну цілісність держави.